Добрий вечір. Ток-шоу ми в ефірі. Мене звати Дмитро Кобець. З 27 по 29 квітня у Кропивницькому відбудеться третій книжковий фестиваль «Весняний книговір». Місцем проведення стане центральна площа міста. Організатор фестивалю – видавництво «Імекс ЛТД» за підтримки Кіровоградської облдержадміністрації і Кіровоградської міської ради. Захід проводять з нагоди Всесвітнього дня книги та авторського права. Про всі ці цікавинки цього фестивалю, про його учасників ми говоримо сьогодні з гостями програми. Тамара Сергіївна Саміляк, директор видавництва «Імекс ЛТД», ініціатор і організатор фестивалю «Весняний книговір». Добрий вечір. Анна Федорівна Назарець, начальник відділу культури і туризму Кіровоградської міськради. Ну, один із співорганізаторів, я правильно розумію? Добрий вечір. Добрий вечір. Тетяна Станіславівна Букач, завідувач Центру соціокультурної діяльності Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва, учасник фестивалю. Добрий вечір. Петро Петрович Мельник, сьогодні як письменник, автор казок, ну і журналіст, і голова спілки журналістів області. Дякую. Добрий вечір. Дякую. Василь Левицький, журналіст, письменник, екскурсовод і навіть педагог. Добрий вечір. До речі, добрий. Який предмет викладає? Українська мова, українська література. Круто. І гуртки журналістики. Ну, було б дивно, якби фізкультура, але погодьтесь. Дмитро Олександрович Шульга, ведучий програми «Єлисаветградський книговир». Однозначно до теми дотичний. І викладач журналістики педуніверситету імені Винниченка. Добрий вечір. Добрий. Отже, фестиваль втретє. Давайте так запитаю. Це третя спроба досягти хоча б якогось рівня відповідності Львівському форуму, якщо хтось читає книги і хто знає, що відбувається в Україні. Ну, в цьому плані, в даному випадку, Львівський книжковий форум найкрутіший в усі часи в Україні. І ми маємо ось втретє наш фестиваль. Ну, я б не називала це спробою. А чому? Амбітні завдання, амбітні плани. Чому? Це просто книжковий фестиваль. Угу. Тому що, якщо звернутися в минулі роки, коли два роки назад ми організували перший книжковий фестиваль «Весняний книговир», ми, в принципі, самі не очікували такого ажіотажу і таких відгуків і від містян, і від серед преси, і в інтернет-виданнях, і навіть від Держкомтелерадіо України. В той же день до вечора був дзвінок, що ви там тоді ще в Кіровограді таке робите. Вони цікавились? Да, вони цікавилися, тому що в інтернеті було дуже багато схвальних відгуків. І багато було схвальних відгуків саме від відвідувачів. Люди не очікували, що книжка може вийти на площу, і так можна запросто підійти, подивитися, придбати. Тому що багато людей в книжкові магазини не заходять за браком часу, за браком грошей. Угу. Тобто, що мимо подивився, і виявляється, що в Кіровограді тепер у Кропивницькому є видання, є книжкові магазини, є письменники, є поети, є видання книжок. І це не спроба, це вже можна назвати традицією. Ви цю ідею запозичили у бібліотеки Буйченка, тому що я пам'ятаю час від часу. Ну, сьогодні це вулиця Дворцова. Ти йдеш там протягом року кілька разів на рік, бібліотека Буйченка розсуває свої стіни, відкриває двері, і фактично от на вулиці стелажі, можна було підійти там, або «Читання просто неба» це називалось, так? Я про що питаю? Концепція фестивалю, от ви як розумієте її, нашого фестивалю книжкового? Це просто книгу наблизити до потенційного читача, навіть не до читача, до потенційного, той, хто може прочитати, якщо, дай Бог, купить. По-перше, подібні акції, їх основна мета все ж таки привернути уваги до книги і зацікавити молодь, зацікавити містян читати, більше читати, тому що ми всі спостерігаємо тенденцію, раніше спостерігали тенденцію до того, що зменшується інтерес до читання. На сьогоднішній момент ми, як бібліотекарі, говоримо про те, що читати стало набагато більше. Можливо, в цьому позитивний момент саме подібних акцій вуличних, бібліотечних, тому що не лише наша книгозбірня. До речі, ми вже не носимо ім'я Буйченка, ми просто обласна бібліотека для юнацтва.
Ми виходимо на вулицю, ми стаємо ближче до читачів, ми популяризуємо свої книжкові фонди, але наші акції, вони трішки відрізняються від цього книжкового фестивалю, тому що ми популяризуємо читання і книги взагалі, а на цьому... З прив'язкою до закладу, до бібліотеки, мається. Так, ну, ті фонди, які ми маємо, ми популяризуємо ті книги, які ми маємо. Даний фестиваль, він популяризує, перш за все, нашу кропивницьку книгу, наших кропивницьких авторів. І, як на мене, цьому, ну, потрібно так більше уваги приділяти. Окей. Дмитро і Василь, скажіть, будь ласка, власне, ні, давайте з Дмитра почнемо. Ви, ну, я вас так тлумачу, ви такий професіонал, якщо ми говоримо про літературу і про книги, про книговидання, як ви оцінюєте цей, ну, росіяни кажуть, площадний характер цього фестивалю? Ну, такий, тому що Майдан не те слово. От коли це начебто близько до людей, коли це ось поруч можна пройти і побачити, це справжній фестиваль? Чи це просто книжкові розкладки, які ми називаємо книжковим книговиром? Ну, якщо ви згадали на початку форум видавців у Львові, то в них частково, звичайно, основна локація – це Палац мистецтв, але в них, скажімо, на проспект Свободи, здається, центральний, щось мене вибило, на центральний проспект Львівський, у них є от такий самий формат. Тобто у них є книжкові намети з видавництвами. Тобто, якщо ти навіть не хочеш йти в Палац мистецтв і купляти книжки, ти просто прогулюючись Львовом, прогулюючись його центральною вулицею, там від оперного театру і, ну, там далі до вздовж оперного театру, то ти можеш купити книжки, навіть якщо ти не спеціально приїжджав до Львова на фестиваль, ну, на форум видавців. Тому, в принципі, це, і я думаю, що і, як і минулого року було, не тільки буде це. Тому що, пам'ятаю, що три дні минулого року були заходи, теж такий формат форуму видавців. В кав'ярнях, десь в якихось на менших майданчиках можна там проводити якісь тематичні заходи, якісь зустрічі. Тому я думаю, що така, звичайно, ми не можемо поки що собі там дозволити запросити, ну, я думаю, може мене Тамара Сергіївна виправить, що ми можемо запросити стількох, щоб... Як правило, кажуть, плануємо. Да, щоб нам десь було там до 100 стендів видавництв, і щоб у нас був якийсь палац, де буде основна торгівля, то я думаю, що це цілком в руслі таких, от, якщо ми дійсно кажемо, книжка йде до читача, то це один з найоптимальніших варіантів з того, що ми можемо на цей момент собі дозволити. Я просто думаю про те, що вас це не задовольнить. Ні, чи задовольнить вас той асортимент, який буде представлений на нашому книговирі? Тобто не всяка література є літературою, про що говорять самі письменники. Петро Петрович може мене поправити, як письменник. Власне, ось це важливо, елементи фестивалю. Про що Дмитро сказав? Ну, наприклад, видатні письменники, знакові якісь фігури. Що ще розкажете зараз? І ось, наприклад, сама книга, яка вона? Тобто це перший рівень, другий рівень, третій рівень. Чи не суть важливо? Головне, щоб це була нова українська література. Дмитре, чого ви прагнете? Дмитре, ну ви ж розумієте, що навіть, от ви там кажете, да, професіонал, ну навіть я, якщо я там просто поставлю собі за мету читати якомога більше книг, там щодня, коли не буду більш нічим займатися, коли в мене буде така можливість фінансова і взагалі життєва, що я буду тільки робити, що читати книжки, я думаю, я теж не прочитаю всього того масиву, який видається навіть у нас в Україні, вже не говорячи про якісь закордонні видання. Тому якось узагальнювати, я думаю, що в такому форматі кожен собі може знайти те, що йому потрібно. Те, що він хоче, можливо, теж такий формат, чому він цікавий, можеш ти, проходячи повз, ну, в мене теж неодноразово це було, ти просто проходиш, потрапляєш на якийсь захід, і ти купляєш книжку, яку ти, ну, взагалі не збирався купляти, і це стає для тебе таким неймовірним відкриттям, що ти навіть не знаєш, тобто, якщо ти йдеш там з якимсь списком те, що ти хочеш купити, то не факт, що ти з тим списком, тобто до тебе до цього списку нічого не додасться. Тому зараз вибір величезний, якщо навіть ти не знайдеш тут, ти, ну, в принципі, зараз... Ну, це фестиваль, ну, як все. Нагадування, що є така книга, чи, можливо, є така книга, яку я шукаю, і треба знайти. Тим більше, мені здається, цього року теж буде книгарня Буки проводить
розпродаж, тобто їм приносять книжки, і тобто не тільки там, скажімо, найновіші, те, що там видається, чи те, що представлено видавництво «Імексел», чи там видавництво «Старого Лева», яке теж представить, ну, наскільки я знаю, свої книжки, десь ще видавництво «Час майстрів», я думаю, про це те, що будуть говорити, це буде. Тобто ви можете навіть, да, тобто вибір, я думаю, буде для кожного. Одну секунду, Петро Петрович. Хто формує перелік книжок або перелік авторів, які потраплять на наш книговир, на наш фестиваль книжкових? Ну, перш за все, треба сказати про учасників фестивалю. Ті, хто заявили про участь у фестивалі, виставці, вони формують свій асортимент. Крім того, до нас долучаються громадські організації, це спілка письменників, Конгрес літераторів України, вони пропонують свої книги. Ви так переглянулися, да, в нас є обласна спілка. Ні, я в курсі, що вона є, я просто дивуюся, що в них книги є, спілка-то є. Знову ж таки, ми багато говоримо про те, що я маю на увазі наших місцевих авторів, що нас не читають, нас не видають. Ось ми створюємо таку площадку для наших місцевих письменників, виходять на площу, покажіть круто свої твори, і якщо ви можете зацікавити наших вас читачів, куплять. Вас куплять, вас будуть питати. Класно, що Тамара Сергіївна сказала перед цим, дякую. Ви справді плануєте робити так, як вам пропонують організатори? Засвітитись і продатись, в гарному розумінні цього слова. Ну, по-перше, засвітитись треба обов'язково, да? Як каже сам Бог велів. Але справа в тому, що в нас насправді на Кіровоградщині вже давно є чим засвітитися, багато років вже є. І тому я думаю, що весняний книговир просто створив таку локацію, яка мала бути давно, закономірно мала виникнути. І, мабуть, і закономірно те, що саме нам виникла на базі як організатора «Імексел-ТД», через те, що вони найбільше продукують такої продукції, ну, яка, в принципі, заслуговує на те, щоб бути представлено не лише на весняному книговирі, який вже, мабуть, на всеукраїнський рівень потихеньку виходить, а на будь-які інші локації, от як підтвердив у нас Львівський форум і таке інше. А який нюанс, я хотів би сказати про те, що заходи такого рівня і такого плану, вони дуже класні чим? Тим, що головне тут не просто пройти і щось купити. Так? Пройти можна в магазині купити, пройти можна на викладках, як ви казали, купити. Тут можна поспілкуватися, тут можна помацати книгу, помацати автора і помацати видавця, розумієте? Тут можна поспілкуватися між собою, тут і можна запитати, порівняти, запитати, да, і навести навіть якісь контакти, і цікаві, і корисні, і самі різні, розумієте? От в чому перевага таких фестивалів і весняного книговиру теж. Через те, що, наприклад, відомий вже в нас на Україні Олександр Жовна, так як класик, так? То він для багатьох, він, наприклад, до певного часу був там тера інкогніта як письменник, через те, що от він по вулиці міг іти, але ніхто не знав, що це Сашко йде. Розумієте? Ну пішов чоловік, та пішов. А це виявляється Сашко, що на який там і в шкільній програмі, так, і в перекладах, в кінофільмах і таке інше. То до нього можна підійти там і спілкуватися, запитати, що, скільки, чого, як, чого варте, а як книжку вашу можна видати, наприклад, перевидати, отримати, купити, а що ви думаєте з приводу погоди, природи і жінок і таке інше. Це дуже важливо через те, що сьогодні ми все більше зачиняємося там в інтернетах, в телебаченнях, а тут на вулиці спілкуємось. Василь, а ви в курсі того, що Олександр Жовна там буде ще проводити негласний відбір? Негласний, який не будуть не знати про це люди, так, але він буде дивитися і хто буде підходити його для найближчої картини, яку він буде знімати, до якої він розпочав уже підготовчий процес. Фактура йому потрібна? Фактурні обличчя, так? Може, не тільки обличчя, я не знаю, це треба питати вдохне, поки він не розкриває своїх секретів. А це що? Це елемент книжкового фестивалю, тобто це нормально. До речі, що було у Львові? Ось, Петро Петрович, ви ж були, так? Та і Дмитро був, я думаю, що багато хто був. От, якщо порівнювати, чи справді, як Тамара Сергіївна каже, ні, це, ну, ви так сказали, що то окремо, а ми теж фестивалі, ми теж ось такі, які ми є, самобутні, неповторні. Ну, Львів порівняно з весняним книговиром, він для мене гірший, наприклад. Для Тамари Сергіївни, мабуть, кращий. Да. Ну, поясню чому. Через те, що там представлені от, там, ну, тисячі учасників, там сотні локацій, і ти просто не встигаєш ще охопити і поспілкуватися нормально, зручніше, якраз саме на весняному книговирі. А на Львові там, мабуть, більше комерційні бізнесові інтереси, тому вже встигнуть. Видавництва домовити. Великі, ага. Потужні. Якщо років через 20 ми з вами зустрінемося в вашій програмі, ми, то ми
весняник не говори, я думаю, зможемо розказувати більше, ніж про форум видавців у Львові, тому що все-таки бюджет форуму видавців, якщо говорити ще й про це, досить солідний. І участь у форумі видавців коштує? Коштує достатньо немаленьких грошей. Перші два форуми наших весняних книговирів, вони прийшли буквально тільки на ініціативі і волонтерських діях, як тепер модно говорити. Да? В цьому році обласна державна адміністрація включила вже весняний книговир. Ні, саме обласна державна адміністрація включила весняний зараз Анна Федорівна розкаже. Виставкову діяльність, і там виділені невеликі кошти, яких нам хватить хоча б для того, щоб зробити рекламну кампанію, постери, афіші, програму і таке інше. Рекламу на телебаченні і радіо. Да. Раджу. Ні, не те, що я цього щось матиму. Просто це працює насправді. Анна Федорівна, ну власне, от знаєте, тут коли приходять чиновники, я от останнім часом до них от присікуюсь з одним питанням. А от ми тут про фестивалі, про різні. Питаю наступне, що от у нас всі намагаються створити бренд. Деякі не вперше. Проблема в тому, що мало у кого виходить. В даному випадку весняний книговір це вже бренд чи маленький? Ні, ну давайте не будемо надувати свої щоки. Якби бренд невеликий, але вже бренд. До нас цьому році їде представник Держкомтелерадіо України. Велике діло, так. Так, значить, ми вже щось там заявили про що. Що міська влада думає з приводу цього? Це для вас чергова позначка в календарі. Ні, по-перше, я хочу сказати, що будь-яка подія в місті Кропивницькому, яка відбувається, має такі масштаби, це є позитивним для створення нашого іміджу. Да, багато хто має спроби створити той імідж або креативне місто, або яке. А знаєте, люди самі сформують собі і виберуть самі бренд. Якщо весняний книговир, скажімо, набуде такого широкого розголосу і стане улюбленим, він вже стане подію і стане брендом. Не потрібно нав'язувати людям якусь думку і нав'язувати, що це книговир. Наприклад, якщо ми беремо, я говорю саме за галузь культури, да, коли ми звернулися з проханням, з пропозицією взяти участь, то, наприклад, мої бібліотеки сказали, що да, ми не будемо брати участь саме на цій площі, але кожна бібліотека мікрорайону, де є потужний книжковий фонд, ми вийдемо для мікрорайону і таким чином проведемо ось в кожному мікрорайоні таку частинку весняного книговиру. Центральна бібліотека запропонувала нам наступного дня, 28 квітня, провести презентацію, яку завдяки місцевій раді були обласна, обласна бібліотека. Ні, так? Міська центральна бібліотека. Міська бібліотечна система. Да. На базі центральної міської бібліотеки, це площа Дружби народів 1, да, буде проведена о 2-й годині презентація книги вулицями рідного міста Юрія Матівоса. Це така спроба туристичного довідника, де є нові вулиці, вже нові назви. І потім, після цієї презентації, буде проведена безкоштовна екскурсія тролейбусна для всіх учасників презентації. Тобто кожен долучається до цієї акції сам. Ми не закладаємо кошти, на це не потребує. Є волонтерська ініціатива, є своя ідея, є бажання взяти участь і заявити про те, що да, це потрібна справа. І книжка це теж є. Тим паче, що якщо зацепити, якщо книги, то ви знаєте, бібліотеки в кожному осередку, вони є своїми культурними такими осередками, своїми будинками культури, де залучають і доводять про те, що книга дійсно залучають, є. Чи думають, що залучають? Ні. Це дві принципові. Ні, вони саме залучають. Ви знаєте, у мене десь трохи теж була думка така, що десь хтось щось приписує якусь кількість. Да? І буває, що я приїжджу на заходи без попередження. Тобто не роблять бібліотеки для когось, вони роблять для себе. Я приїздили, да, міський голова або заступник міського голови. Ніхто нас не очікує. І люди приходять, ви знаєте, тому що у нас у людей не вистачає спілкування, немає місця, де можна поспілкуватися. В книжковому книговирі дуже є потужним тим, що є саме автор. Розумієте, у нас у людей є така тенденція, що автор – це щось неземне. Да, ті, хто сидять з екраном, це ті неземні. А тут є можливість побачити. Скільки у нас авторів буде на цьому фестивалі? На третьому, нагадаю, весняному книговирі. От скільки авторів? Жовна. Я знаю його один. Авторів 20.
Авторів 20. Да. Брати Капранови мені от написали. Брати Капранові, Андрій Гарасимов приїжджає, Олексій Кононенко як автор, наш земляк, презентація в педуніверситеті. Так, читаємо далі. Дмитро, скажіть, Ольга, будь ласка, Павлівна, хто Петро Мельник? Хто най-най-най? Хто є стопором серед прізвищ? На кого знають принаймні ваші студенти? Чи всіх знають? Ну, тобто, знаєте, якби приїхала Джоан Роулінг, якщо я правильно вимовляю, то всі прийшли на цей фестиваль не те, щоб купити книжку, вони її вже купили, хто хотів, на п'ятий, хто бажав. На п'ятий приїде. А підписати, розумієте? Тобто, вони прийшли подивитись на автора. От на кого піде сьогодні якщо молодь? Якщо вам не шкода річного бюджету міста, щоб запросити Джоан Роулінг, то, в принципі, я думаю, нічого неможливого можливо, немає. Можливо, вона вам не подобається і не варто цього робити принципово, навіть якби гроші були. Хто з цих, хто приїде, все ж таки? Я думаю, що брати Капран цілком. І плюс те, що ми говоримо, наскільки автор популярний як автор, він може бути популярний як медійна персона. Скажімо, брати Капранова, вони медійні популярні як медійні персони, письменники, то таке питання. Тобто, можна далі предметно про це говорити. Але те, що вони яскраві, те, що на них люди прийдуть, це навіть безсумнівно. Плюс, знову ж таки, активність. Тобто, цю книгу, вони регулярно, в них поїздки, вони презентують її, там їдуть, наприклад, в якусь область і по районних центрах. Якщо, я читав в інтернеті, що окрім Кропивницького, у них будуть перед тим презентації, здається, в Новоукраїнці, чи в Новгороді. І в Світловодську потім будуть. Тобто вони не тільки приїдуть, якщо вони вже їдуть, не тільки обласний центр, районні центри, тому що... Гуртом і батька легше бити, то чому б і ні? До речі, просто відволікаючи, це нормальна сучасна практика, таке промо робити, як рок-музиканти, там, знаєте, випустили альбом і по Новоукраїнках, Барти Капранови і Новоукраїнка. Тим не менше, вони приїдуть в Новоукраїнку і щось там будуть там розповідати, презентувати свою книгу. А чим Новоукраїнка гірша? Чому промотур нової книги? Ми постійно говоримо так, дійсно, ми знаємо там рок-музикантів, ми знаємо там медійних осіб. Чому письменник не може бути медійною особою? Чому вихід нової книги не може бути подією? От питання, чому вони не були? Тому що або організатори, такі як ви, наприклад, років 20 тому, не робили цього, просто не відповідали часу, сучасним вимогам і потребам. Або письменники просто наші не готові робити це якось, роблять це в сучасному світі. Знову ж таки, дивіться. Тепер вже хочу. Ми коли ініціювали весняний книговир, то ми саме ставили собі за мету популяризувати наших місцевих авторів. Тому що є у нас дуже багато гарних книжок, але вони, які мають певний свій коло читачів, да, вони не можуть бути подобатися всім, я кажу про ту ж Ольгу Палєвіну, але вона себе не популяризує так, як брати Капранові. Я думаю, якби вона поїхала з таким турне по Україні, то її читали б не менше, чим братів Капранових. Тому, коли ми ініціювали весняний книговир, ми хочемо саме показати наших місцевих авторів в першу чергу. Ми долучили там в минулому році видавництво «Старого Лева», долучилося представництвом, в цьому році «Часть майстрів». Може, ми десь робимо якісь помилки, ми запізно починаємо запрошувати, але у нас багато видавництв. Чому ми Міжнародний день авторського книги і авторського права був саме в цю неділю, але на щастя. Змінили дату проведення, це була погода, ми знаємо всі яка, і плюс виставка в Українському домі в Києві. Ми звернули увагу на книжковий арсенал, тому що в минулому році ми співпали з цим книжковим святом. Тому ми знаходимося в такому процесі вироблення своєї стратегії, тактики, але все-таки ми в першу чергу хочемо показати наших місцевих авторів. І сьогодні у нас книжку Петра Мельника «Дивовижна подорож Соні і Асі» буде презентувати не тільки автор, а й художник. До нас на весняний книговир приїжджає наш художник Федір Лагно, який крім книжки Петра Мельника, по-моєму, не для одного видавництва Кіровоградського і не для одного кіровоградського автора не оформляв книжки. Хоча особисті зв'язки, ви хочете? Він працює з багатьма українськими видавництвами і багато зробив книжок. І знову ж таки, в нас буде до презентації вже другої книжки. Якщо перша книжка, дякую, вона буде... Дякую, чи всьому погодився.
Перша книжка, її можна вже придбати, то друга книжка з цієї серії, вона тільки є в сигнальному екземплярі. Круто. Ось так. Яка практична користь для тих, хто свідомо прийде або несвідомо буде проходити поруч, щось побачить цю красу і... Він скаже, ну так, людина має просто думати, якщо не мізками, то принаймні гаманцем, так? Але обов'язково думати. Це дешевше. Ну, умовно кажучи, приїздить видавництво Лева, львівське видавництво, наскільки я розумію, так? І привезе частину своєї продукції. Це буде дешевше, ніж в інтернет-магазинах, ніж в книгарнях кропивницьких. Дешевше. Книги нашого видавництва у нас, ми готуємо акцію, і ціна буде для тих, хто, в принципі, цікавиться книгами, буде, як правильно сказати, здивується, да, тому що ми готуємо акцію. По собі вартість? Ні. Може, навіть в деяких випадках і нижче собі вартості. Видавництво «Старого Лева» анонсує, що книги не будуть дорожчі, як на сайті. Видавництво «Старого Лева». Без пересилки, ось бачите, вже. Да, вже без пересилки, вже дешевше. Да? Плюс, якщо виходять інші видавництва, книги будуть продаватися за ціною видавництва, а не за ціною книжкового магазину. Це до 30% дешевше. До 30%, це ж відчутно. А скільки коштує, до речі, ваша книга, якщо не секрет? Дивлячись, де. От, давайте врахувати. Я розумію, що ми так трошки в гроші заглибилися, але тим не менше. От скільки коштує сьогодні гарна книга? Тим більше книга з ілюстраціями, тим більше книга для дітей. Чомусь товари для дітей завжди коштують дорожче, ніж для дорослих. А в нас буде дешевше. Скільки? Яка ціна книги сьогодні? Василь, за скільки ви купили останню книгу? Свою. Ну, яку придбали для себе. Викупили. Не свою, а, до речі, теж письменник Василь. Останню в нашому місцевому магазині книжкового клубу видавництва гривень 40-50, мабуть, або книга коштувала. Я за 45, дитячу. Може автор назвати. Одну, а їх було 3. Чомусь ви скажете про кілька сотень. А я купила за 395 гривень. Але, вибачте, ця книжка має 12 або 14 сторінок, наприклад. І вона коштує 45 гривень. Вартість книжки визначається ж не одиницею книга. Вона визначається обсягом, колірністю, форматом, плюс немаловажно впливає на книжку її тираж. Тому якщо книжка видається тиражем 1000 екземплярів, вона не буде коштувати стільки, скільки коштує книжка 10-100 тисяч тираж. Тобто видати можна все, чи будуть це читати, і купувати, і читати. Для дитячої хотілося б, щоб вона була дуже високоякісною, поліграфія, і, власне, саме виконання має технічно має бути зроблено дуже добротно, через те, що діти, вони не посидючі, вони активні, тобто книга має бути така, щоб її не можна було там подрати, розібрати, розсипати. Щоб вона не розсипалась від одного. Щоб вона там від дотиків пальців не пливла і таке інше, тобто, має бути враховані, от Тамара Сергіївна, це вони там все враховується, розумієте? Тобто ілюстрації мають бути дійсно яскравими, насиченими, книга має бути дуже добротно зроблена, щоб нею можна було робити все навіть там і Все разом. От такі книги у нас є, і в принципі такі книги, якщо за вартістю, то вони значно дешевші, ніж якісь аналогічні продукти, ваші книги інших авторів з такими ілюстраціями. Так, наприклад, така в межах там 100 гривень плюс-мінус, от така книга, от 100 з лишнім сторінок, повністю кольорових ілюстрацій великих, більше 20, загалом ілюстрацій, мабуть, до 100. Всі вони кольорові, книга, акредитований папір, тверда палітурка. Це все читачі зможуть придбати менше, ніж за 100 гривень. Це досить дуже. Видавництва інші, які будуть на весняному книговирі, це ж за великим то рахунком конкуренція. Чи, наприклад, ваше видавництво самотужки, будь-яке видавництво самотужки не потягне організацію фестивалю і це якось, дурість виходить, що тільки наше і ми будемо своє показувати, так? Тобто це якась колективна справа. Вам не здається, що тут нелогічно, що саме ви виступаєте організатором? От це має бути якась стороння особа, там Дмитро Шульга. З конкурентами. Хто йому не мішав виступити організатором? Ніхто. Тобто для вас особисто це що? Те, що ви і організатор, і учасник, ви ж захочете, щоб ваші книги купували більше, ніж видавництво Лева, наприклад. Звичайно, ми хочемо.
хочемо, але ж ми не заставляємо місця. Ви їх поставите десь за кутом. Ні, ми їх не поставимо. Ми всіх ставимо в рівні умови. Кожне видавництво собі планує план заходів, планує свої піар-кампанію на площі, а план заходів в соціальних сітях рівнозначно як свої, так і ті, які нам заявлені. Але я маю вам сказати про саме наші місцеві видавництва, що до проведення фестивалю більше долучаються книжкові магазини, бібліотеки і громадські організації, ніж місцеві видавництва. Тому що по великому рахунку таких видавництв у нас майже немає. Ну, фактично... Якщо це поліграфічне підприємство чи друкарня, то це ж не значить, що це видавництво, так? А, до речі, регіональний сегмент якимсь чином буде простежуватись? І чи простежувався він раніше? Ну, наприклад, я знаю, IMX-LTD видавало років 3-4, мабуть, такий фоліант, там, сторінок на 500. Таке шикарне видання про область, там, про Кіровоградщина. До 70-річчя. До 70-річчя. Щось подібне. В смислі, щось подібне. Буде на цьому весняному книговирі? Регіональний якийсь аспект, те, щоб ми от побачили, що ось це не те, що книжки кропивницьких авторів, а сама література про область. Де вам? Дайте З краєзнавчого ось подібне плану, ось вулицями рідного міста, це книга, яка видана в минулому році, вона має відношення до міста. В плані краєзнавства. Ну, в минулому році у нас була історія Єлисаветградського кавалерійського училища. На жаль, за цей рік ми не зробили нічого такого не видали. Фоліанта. Да. А чому? Але бібліотеки... Тамара Сергіївна, ну ми ж фотоальбом готуємо, наприклад, про місто. Ми його не будемо презентувати. Да. Справа в тому, що те, що ви говорили про фестивалі, велику кількість фестивалів, фестивальчиків, факт фестивалю, є в ньому зміст чи немає. Книговир, книжковий фестиваль так провести не можна. Тому що от ви мені задаєте питання, а чого немає такої книжки? Тому що для створення такої книжки потрібно не менше року. Ось ми готуємо фотоальбом про наше місто, про Кропивницький. Да. Дуже гарний альбом з гарною назвою «Поема про місто». Нас підтримує міська влада, але ми працюємо над ним майже рік. Тому що, звичайно, це і фотографи, це і якби робота з візуальним рядом, і передмови, і переклад, і виготовлення. Тому книжковий фестиваль можна провести отак. Ми вчора придумали, і якщо в нас є що показати, то ми як перший рік за 2 неділі змогли його за 3 неділі підготувати і винести, тому що в нас було дуже багато того, що практично бачили дуже обмежене коло людей. Ті люди, які приходили на презентації краєзнавчої літератури, які було тої ж книги до 70-річчя, тої книги, яка давно відома, ще з 2008 року, під редакцією Чуднова, ви знаєте, про що я кажу, да, на пам'яті о родному краї, яка просто що по змісту, що по підготовці макету, що по поліграфії, її немає рівних. В принципі, не тільки у нас на Кіровоградщині. Так? В минулому році в нас було Єлисаветградське кавалерійське училище. Назва багатьох провокує, але треба читати зміст і дивитися. Ну, та програма постійно всіх провокує. Нічого страшного. І ніхто не дивиться. Провокує. Так само можна сказати, що і на фестиваль ніхто не прийде. Провокує назва, тому що це не всіма сприймається, деякими сприймається, що це імперська історія, насправді там це наша історія, це історія нашого міста, причому українська історія, не імперська, а іменно українська історія. В стінах Єлисаветградського кавалерійського училища виросло дуже багато військових, які воювали, захищали саме Українську Народну Республіку і українську ідею, і український суверенітет. А що, до речі, буде переважати на цьогорічному весняному книговирі? Нагадаю,
З 27-го. З 27-го ми працюємо на площі, 28-го, 29-го ми проводимо саме фестивальні заходи. Це зустрічі з авторами, презентація книг з екскурсіями. Де це буде? Давайте тоді це про... Це все буде в різних, на різних локаціях. Це буде міська бібліотечна система на площі Дружби народів, от Анна Федорівна сказала. Це буде клуб «Берлога», це буде бібліотека Чижевського, це буде галерея Єлисаветград, це буде Державний педагогічний університет, який долучився. З вільним доступом, я так розумію, що не тільки студенти. Бібліотека номер 4. А бібліотеки. Обласна бібліотека для юнацтва. Скажіть мені, сторінка в Фейсбук, я так розумію, де ось прочитати в одному місці усі заходи на розписані на усі три дні. Це десь можна зробити? Я думаю, що завтра вранці вони появляться і в народному слові, тому що ми відправляємо. Це атавізм, перепрошую, при всій повазі. Ну, друкувати в народному слові ви там не отримаєте. У нас на Фейсбуці є сторінка «Весняний книговир». І на Фейсбуці дуже, до речі, зручно там, якщо ви зайдете на Фейсбук «Весняний книговир», дуже зручно, де місце там дуже чудово розписано. І сторінка видавництва теж перепущу. Тобто, якщо ви там підписані, скажімо, на сторінку видавництва IMEX-LTD, там все легко. Вони підписуються на підприємство, ну доведеться зробити. Причому зміни вносяться по ходу, як вони в нас виникають, тому що там узгодження дати, часу, місця, і все це міняється. Ну, ті, хто читає, то має читати Фейсбук, я так розумію, тому знайдете так. Всю інформацію на сторінці «Весняного книговіру» у Фейсбук. Я з чого-то почав запитання. Що переважатиме на фестивалі? Попит чи пропозиція? Тобто, одна справа, що Тамара Сергіївна разом з вами збере усіх. Видавництво «Лева», Дмитро Шульга, хто хочете, я прийду. Це одна справа, буду там книжки пропагувати, читати. Інша справа, що прийде той самий Дмитро Шульга з Дмитром Копцем і за чимось конкретним. Ну, ти, власне, на початку сказав, що кожна людина знайде щось для себе, якщо прийде. Тим не менше, попит чи пропозиція. В бібліотеку приходять і кажуть, дайте мені ось цього і ось цього автора. Або ви, знаєте, кажете, радите, ось Джоан Роулінгс, будь ласка, візьміть, нарешті отримали. Дивіться, що на фестивалі, як в житті прийде, дивлячись, за чим людина прийде. Хтось іде з конкретною потребою, так? Він приходить за конкретною книгою, тому що не зміг її знайти в книгарні, або, можливо, хоче її придати. А така справа, перепрошую, от справді може бути, що людина прийде на фестиваль тому, що, за книгою, тому що не знайде її в книгарні? Можливо, і таке бути. У нас були випадки, коли ми чекали книгу, наприклад, її не було в книгарні, тобто книгу розкупили. Були такі випадки. Хтось, можливо, прийде пошукати щось нове, тому що у нас інколи приходять люди, які шукають якусь там нову книгу, можливо, якогось нового автора, нове ім'я, тобто хочеться їм щось нового почитати, тому що того читав, автора того читав, а щось новеньке. Хтось прийде побачити, тобто подивитися, як розвивається книговидавництво у нас на Кіровоградщині, так? У нас у Кропивницькому, подивитися на кропивницьких авторів, подивитися, хто що пише і чи є щось таке цікаве почитати. Тому що, ну, от ми, наприклад, як бібліотека молодіжна, ми часто стикалися, от раніше таке було, що приходили люди і не хотіли читати кропивницьких авторів, тому що вважали, що це або хтось старий, або це не цікаво. На сьогоднішній момент, містечковості, що там ще? Так, а на сьогоднішній момент, тобто наші автори доводять, що їх можна читати, і що це є цікаво, і що пишуть у різних жанрах. Наприклад, кілька років тому ми відкрили для себе Ольгу Мігель, яка пише у такому стилі хорор, в неї цікаві, і тобто пише у нас на місцевому рівні, у неї різнопланова література, тому цього року, наприклад, ми в книгозбірні в своїй вирішили відкрити таку першу квест-кімнату за мотивами потворам, книги Ольги Мігель. По творам це, власне, по творам. А скажіть мені... Так. Ні, от ви насправді, от я думаю, що ми міркуємо абсолютно однаково. Тобто проблема сучасної літератури не в тому, що припинили читати, а проблема в тому, що сьогодні будь-що треба продавати. Тобто менеджмент не остання справа для письменника. Стоп. Ось і все. Саме якщо тому Тамара Сергіївна вирішила провести цей квест-кімната – це ось така штука, яка привабить. Тому що що в результаті відбудеться? Людина купить книгу. Ну, в гіршому випадку вона візьме її почитати в бібліотеці. Правильно? Так, дійсно. А у нас на фестивалі? Як буде? Квест-кімната. Далі.
У нас на фестивалі буде дуже багато всього цікавого. І у Тамари Сергіївни є ціла програма, і всі учасники цьогорічного фестивалю, вони, розумієте, ми, наприклад, як учасники фестивалю, ми вже чекали цієї події, тому ми думали, чим цього року, ну, нам би хотілося вразити наших відвідувачів, так, привабити їх до бібліотеки, привабити її до книги, до нашої кропивницької книги, привабити її до читання. І тому кожен планував собі цю діяльність для того, щоб було цікаво, не так, як, наприклад, минулого року, або позаминулого, тому ну, намагаємося вражати. Той же самий менеджмент, маркетинг. Насиль, ви ж однозначно одночасно і письменник, я так розумію, і читач. Читати вмію також. А? Читати також вмію. Абсолютно. Ні, головне, що писати до теми програми. Так поясніть мені таке, от ви за яким критерієм будете обирати? Ні. За яким критерієм ви скажете, після трьох днів фестивалю це класна штука, вони все класно зробили? Тому що обов'язково після трьох. Можна одразу перше враження формувати вже з четверга, 27-го числа. Так. Тим паче фестиваль, тут же ж справа дійсно підкреслювати варто, що це подія багатофункціональна. Тобто це і знайомство, це і пошук книги, це залучення нових, це і туристична складова, це і популяризація міста. Тобто все вкупі. І продати, і сказати, і дати можливість потенційному читачеві дізнатися. Купа функцій, багато ролей в цьому фестивалі. І, власне, мені дивно, чому ми саме от порівнюємо от одразу Львівський форум, так, який восени проходить, Київська міжнародна виставка. А чому ми можемо робити тільки на зразок? А може якраз по-своєму можна робити? І, власне, я би сказав навіть доволі таку річ, можливо, дивну, що в нас більше можливостей то робити фестиваль, оскільки Львів знаходиться на Західній, Київ звисока на півночі, а ми знаходимося в центрі України, географічному центрі України. А чому ж географічний центр України не може стати і фактичним осердям? Я не бачу для цього жодних перепон. Ну, я вам скажу, скажіть, будь ласка. Може бути. Тому що Київ мільйонне місто, і братам Капрановим виступити у Києві, це означає потенційно плюс кілька тисяч і сидіти весь час в Києві, які вони продадуть. А ось у Кропивницькому це 500 екземплярів у кращому випадку. Проста логістика. Але якщо він постійно в Києві, то чому ж тоді постійно він може, тоді виходить, що читачі в нього і її клієнти постійно одні ті самі, якщо це в Київ? Так. А чому ж тоді логічно не виїхати за межі міста і знайти нових покупців? Чи сидіти в замкнутій в своїй квартирі Капрановим? По-моєму, якраз логічно розширювати географію своїх можливостей. Ви на рибалку, якщо ходите, знаєте таке відчуття, коли не клює? Розумієте, що відбувається? Ви нічого не розумієте тоді в цьому світі. Так і брати Капранови, ну, в лапках, умовно, це буде будь-який письменник, Петро Петрович посміхається. Тобто, приїдуть на фестиваль і нікого там не побачать. Гіпотетично така ситуація. Ну, якщо ядерний вибух буде, кажете, то можливо. Глядача. Як шукати? Як шукати? Ось ви надрукувати класну книжку з суперілюстраціями. Це шукати читача. І Петро Петрович, ну, поклавши руку на серце, 50% успіху. Куплять, не куплять, так? Це обкладинка. Подивлю. Вона суперова. Тут зміст це вже вторинне. Коли людина купить, вона зрозуміє. Тут я б дуже доречно поєднав ще як екскурсовод книгу, я порівняв би з містом. Тому що дійсно, як ви сказали, обкладинка, зовнішній вигляд – це архітектура. Але є наповнення книги, і є наповнення екскурсії, наповнення будинків, які оточують, скульптур і так далі. Наповнення постатями, історіями, подіями, явищами. От, власне, вам паралель книги і міста. І екскурсія якраз і покликана знайомити, оскільки в нас історія нашого міста надзвичайно багата літературними персонажами, реальними персонажами всеукраїнського, не тільки всеукраїнського масштабу. Можна називати, якщо і Володимир Ірниченко, Євген Маланюк, Микола Куліш, Іван Карпенко-Карий, а й світового, Дона Мінадо, наприклад. Можна говорити за Виниченка як автора філософського напрямку конкордизм. Чому? Тобто ми так от заглиблюємося і кажемо, що це тільки певний якийсь закуток. Літературних критиків і викладачів теорії літератури в педагогічному університеті на філологічному факультеті. Можливо так. А книжковий фестиваль? Це, знаєте, можливо, покликано і прояснювати просто, для того, щоб не тільки для окремих студентів і вчителів, які знають про це, можливо, якраз більше і поширювати інформацію, висвітлювати інформацію. Те, що ми зараз робимо, власне, те, що ви робите безпосередньо в своїх програмах. Василь так мріє про елітарний мистецький книжковий фестиваль. Я правильно вас розумію? Не зовсім. Зокрема, елітарний.
А хай буде і для широкого попиту, для широкого читача. Ну, в будь-якому разі, і той дасть нам результати, і, так би мовити, як друга хвиля буде, так, для мене, як для автора, наприклад, важлива дуже і друга хвиля, там, цікавого свідомого твору, так. Ну, перша хвиля, ми вже про неї сказали, тобто, якісна презентація твору, так, будь-якого. А друга хвиля, це так, коли от вже починають читати, і зміст якраз, от, хто написав, що написав, і про що написав. От, і друга хвиля, мабуть, це буде найбільшим результатом якраз от весняного книговиру, будь-якого іншого фестивалю має бути. Друга книга – це та, коли починають говорити про людей. Не просто цікавитися зовнішнім виглядом книги, ілюстраціями, таке інше, а коли починають говорити і коли починають вже шукати саме ту книгу, от, яка була представлена на фестивалі. Та й змінювати своє уявлення, власне. Правильно, так. Треба щось отнути вам, як автору Петро Петрович, не знаю, що. До того часу, поки ви не напишете продовження книги. Навіть те, Дмитро, що ви нас запросили сьогодні в свою програму, ми до цього нас запрошувала ваше КІТ, обласне телебачення. У мене брало інтерв'ю «Народне слово». Навіть оця зацікавленість наших місцевих мес-медіа і вже говорить про те, що ми ж два роки працювали на ентузіазмі. Нас ніхто нікуди не запрошував, нас ні про що не розпитували, ми собі робили, тому що ми вважали, що це ми робимо правильно. Ми з Єлисаветградським книговиром їздили в Олександрію. Ну, якщо ви, до речі, про місцевих авторів, яких я відкрив завдяки книговиру, да. Все знаєте. Світлана Фесенко, ми Наталя Фесенко, перепрошую. З Олександрії. Да. Ми були на презентації в Олександрії, ну і творчий вечір. Ну, от, дійсно, коли ти приходиш просто на виставку, і тобі кажуть, от автор, от ви нова книжка. Ну, автор нова з Олександрії. Так. А потім, коли ти починаєш читати, що дійсно, ну, цілком автор хорошого рівня. Тобто, а якось історія. Наталю Фесенко зробити, те, щоб дати їй путівку в життя, не знаю, давайте так говорити, зробити її багатою, успішною, загальновідомою. Що для цього потрібно? Ви ж то з багатьма спілкуєтесь, я про письменників. І ось... Треба вони людей, різні всі. Людей, я просто можу відповісти коротко, що людей треба спершу зробити заможними. Економіку країни треба підіймати. Так, давайте без політики. Знову ж таки, знаєте, коли ми приїхали в Олександрію на творчий вечір, ми були здивовані, скільки людей прийшло. Тобто, особисто я був здивований. Не знаю, Тамара Сергійна, певно, що очікувала, що це ще мало, певно, що для неї. Чи дійсно там, я думаю, що дійсно, якщо ви говорите тут, чого ви не запрошуєте там, не знаю, всеукраїнських авторів, а регіональний патріотизм, в тому числі і книжковий. Що, можливо, дехто з радістю підтримає автора місцевого, з яким він, не знаю, там, може, по сусідству живе там, чи зустрічається в місті, ніж прийде та скаже, я цю книжку можу купити і, без питань. А от саме те, що ми говоримо, підтримати свого, це теж спрацьовує. І от ви китаєте, будуть книжки там краєзнавчої тематики, та краєзнавча тематика в будь-якому видавництві. Те ж саме і «Старий лев». У них нещодавно вийшла теж присвячена чи львівським дворикам, я теж вже не пам'ятаю, треба подивитися. Тобто це навіть не те, що видають краєзнавчі літу, від того, що немає чого видавати. Тому що це дійсно, це і бренд видавництва. Тому що це близько, це поруч. Да, так що... Хочу підтримати Ольга Полевіна, до речі, вона працює ще й директором музичної школи на селищі Герничому. І дехто з батьків здивована, так, вона директор, і треба почитати, купити книжку, а що вона ще щось і пише. Тобто є, дійсно, є зацікавленість і приходить саме на освіті. А учні з тої самої поруч, яка школа знаходиться 22-га, із селища Герничого їдуть спеціально, їхали минулого разу до Олександра Жовни і на книжковий форум. Спеціально багато учнів зі школи з далекого мікрорайону міста, з дальнього, спеціально на форум. Також ознака. Я знаю, як це було. Хтось цим учням сказав, ви знаєте, хто там буде? Олександр Жовний. Вони вперше про нього чули, але їм сказали, що там буде Олександр Жовний. А яка різниця? Є результат. Так, знову ж таки. Треба правильно говорити. Знову ж таки, до нас в минулому році учні професійно-технічного училища підійшли. І коли ми познайомили їх з Олександрою Жовною, вперше вони купили дві книжки на групу. Це було «Визрівання», його нова книжка в минулому році «Л». А потім вони вже в нас
раз в магазині купляли для себе персонально ці книги. І якщо їх там навіть прочитало ті книги 10 чоловік, то я вважаю, що ми і весняний книговир провели не дарма в минулому році, і Олександра Жовну привезли правильно, тому що все-таки 10 дітей долучилося до читання. Причому таких, ну, дорослих уже людей, 18-річних. По інформованість. Головне людям, от ми ж, дякуючи вам, в першу чергу теж, ми ж інформуємо людей і від попереднього книговиру до теперішнього, ось багато людей стали поінформованими із приводу місцевих авторів, із приводу окремих якихось видань. От, і на цього разу, я думаю, набагато більше їх вже прийде. Принаймні, наприклад, мені телефонували з 5 районів вже, от. Да, просили зробити презентацію, кажу, ми ще ж не читали. Вони кажуть, ні, ми вже знаємо. Плюс це можливість, знов таки, показати друковані видання, що вони є дуже гарної, звичайно, якості. Та, і це якісний продукт, тому що зараз, ну, багато молоді чекає з рідерів, з різноманітних гаджетів, так, якщо вони чекають, читають для себе. А тут є можливість побачити, які гарні. Плавно, на що там ми відзначали? День авторського права, да? Міжнародний день книги. Але все таки, ну, тобто, багато авторського. Хто читає саме з гаджетів різнопланових. А тут можливість є показати, що друкована книга, вона є якісною, вона є гарною, і вона може приваблювати, і її приємно взяти в руки і почитати. А ми вивчаємо навіть попит, хто користується, тому так, що є підтримка в місцевій владі, програма підтримки книговидання саме місцевих авторів. Да, до речі, є така. Да, і ми видаємо їхні книжки, тому ми виходимо, вивчаємо попит, хто користується, кому, ну, вигідніше. Ну, тут я так сподіваюся, тут не комуністичний принцип, хто ні, краще лизне, перепрошую, того та й надрукую. Ні. А скільки ні у вас коштів передбачено, перепрошую, на цього року? А ми зараз побачимо, скільки книг можна видати на ці кошти. Ні, зараз 85 тисяч було в цьому році. Це копійки. Тут на одного не вистачить. Я розумію, але знаєте, якщо, наприклад, молодому автору видати навіть 500 перших екземплярів, якщо це користується попитом, чому б ні? Чому б не дати старт, позитивний старт цій молодій Дмитро, людині? Дмитро, хвилина вам, будь ласка, на сам кінець. Що потрібно молодому автору для того, щоб стати успішним і знаним, в результаті всі ми стали більше читати? Видати 500 екземплярів власної книги, взяти участь у весняному книговирі, навіть без книги, але показати, що я письменник, яким чином довести відвідувачам, що я талановитий письменник, щоб мене купили, коли надрукують. Як зробити все це? Ну, ви за хвилину таке мене питаєте. Ага, глобально. Ні, звичайно, в кожну свої методи. Тобто, якщо я впевнений, якщо ти талановитий і плюс у тебе є оця трошки така медійність, екстравертність, то, тобто, я думаю, що майданчики в нашому місті, де ти можеш про себе заявити, надзвичайно багато. Аж там битва у нас поетів вона, є, скажімо. Вона, так, у нас є чудовий приклад. Ну, вона профільна, перепрошую, себе, часу не мало, там же ж туди приходять ті, хто сам є або письменником, або поетом, розумієте? Ну, так, це, думаю, ні, ну, читачі, це ж не закрита вечірка, це ж не... Ну, так, справді, ну, так, так, так. Тобто, ну, є майданчик, тобто, якщо ти дійсно, ну, і це ж до мене теж іноді приходить студент, тут почитайте, що ми пишемо. Ну, не, з свого досвіду скажу, не бійте слухати, ну, тобто, не соромтеся, коли вам кажуть, що ви написали якусь єрість. Угу. Тобто, ну, тобто, слухатися порад, слухатися і вдосконалюватися. Ну, а, ну, кажу, я думаю, що якби з медійною підтримкою наших авторів, я думаю, якщо вони звернуться, не буде, ну, з нашої програми, зокрема, не буде жодних питань. Тобто, абсолютно. Ми, мабуть, єдиний телеканал обласний або всеукраїнський, де є ось така програма. Називається... До речі, зі Львова писали, казали, я надсилав там нашу програму, вони сказали, от, в нас у Львові такої немає, шкода. От бачите, ну, і багато чого немає, так що ми, зокрема, теж. Дякую, що прийшли. Ми про весняний книговир говорили 27-29 квітня. Починаємо на центральній площі у Кропивницькому. Новинки, книговидання. Ті, хто їх написав, ті, хто їх видав, приходьте, спілкуйтесь і купуйте. Головним чином читайте, так чи інакше, навіть якщо це з рідерів і піратським способом. Дякую, це було так, що ми, хай щастить.